На зимових дефлімпійських іграх, які тривають у Ханты-Мансийску, представники лижних видів спорту сьогодні відпочивали. А відтак аншлаги зібрали командні ігри на льоду. Оскільки у хокеї українці не представлені, синьо-жовтими стали трибуни майданчику для кьорлінгу, у якому українці виступають вперше. Чи вдався дебют, знає Дар'я Кузнєцова. Тріумфальний для Канади за кількістю медалей у різномасштабних змаганнях, історичний для Шотландії, адже тут він з'явився ще на початку 16 століття. І новий для України, оскільки на Дефлімпійських іграх наша національна збірна – дебютант у керлінгу. Два дефлімпійські комплекти нагород серед жінок та чоловіків розігруються за груповим принципом. По результатам групових ігор, лучше попадає в четверку, яка між собою розігрує в полуфіналі місце за участь в матчі за золото. Програвши, буду за третє місце за бронзову медаль боротися. Суперники – це, прежде всього, Канада і Росія. Це, якби, лідери, в общем-то, мирового кёрлінгу серед слабослышащих. Позаду у українців 5 матчів, попереду ще 3. Поки дебют вдається досить складно. Не дивно в умовах відсутності в Україні професійних майданчиків для керлінгу. Втім, на рахунку нашої чоловічої команди 2 перемоги, зокрема, звитяга над досвідченими американцями і сьогоднішні 3 очки від Кореї. Скіп, як називають у керлінгу капітана команди, вважає, що такий результат принесе добрі дивіденди у майбутньому. Ми знали, що Корея – сильна команда. Ми змінили тактику, і у нас вийшло. З'явився шанс на перемогу і на вихід до плей-офф. Потрібно ще 2-3 перемоги, щоб пройти далі. Ще далі від зони плей-офф, куди у безпосередню боротьбу за медалі виходять 4 найкращі команди, знаходяться наші дівчата. Після 4 групових ігор в пасиві українок 4 поразки та 3 гри попереду. Направляти свої камені ближче додому, як того вимагає перемога у цьому виді спорту, в українців серед 17 кращих команд світу виходить поки не дуже вправно. Друга назва керлінгу – шотландські шахи. Не дивно, адже стратегія і тактика відіграють тут вирішальну роль. І хоч поки розклади на полі українців не медальні, кожен камінь може змінити подальший хід гри. Головне не здаватися, адже своїм прагненням до перемоги і славиться наша нація.